Європа потроху знімає блокаду з Великої Британії на самоізоляцію королівства. Я нагадаю, відправили через мутований штам коронавірусу. Світ настільки його злякався, що півсотні країн припинили транспортне сполучення з островом. Та потроху паніка вгамовується, і декілька країн таки відкриваються для британців. Хто найсміливіший і що відбувається у самій Великій Британії, розповість наша Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. «Дайте нам виїхати», – скандують виснажені й розлючені далекобійники. Тут, на кордоні Англії та Франції, неспокійна ніч переросла в емоційний день. У цьому порту застрягли майже 4 тисячі вантажівок. Більшість стоять ще з неділі. Париж закрив сполучення через новий штам коронавірусу, який виявили у Британії. Ближче до опівночі водіїв обнадіяли – кордони відкриються вранці, але за однієї важливої умови. Якщо ваш результат на ковід буде позитивним, ви нікуди не їдете. Пропускатимуть лише після здачі аналізу на коронавірус. І британський уряд одразу ж пообіцяв забезпечити тестування на кордоні. Для цього навіть залучили армію. Добра новина полягає у тому, що французи прийматимуть результати, які покажуть тест смужки. Тобто не потрібно їхати до лабораторії. А це означає, що процес буде швидким та необтяжливим. І результат буде за 30 хвилин. Але ще півдня водіїв годували обіцянками. Мовляв, польові центри тестування затримуються в дорозі, і от-от усе запрацює. Тим часом терпець багатьом урвався. Кілька разів виникали сутички з поліцією. А одного рішуче налаштованого чоловіка навіть довелося вести до відділку. 3 дні тут. Без душу, без води, без їжі. А тепер ще й сказали, без тесту не пропустять. А де ж взяти тест? Я не бачу жодного. Навіть за найсприятливішими прогнозами деяким водіям доведеться кілька днів чекати своєї черги, щоб здати тест. А отже, Різдво святкуватимуть не вдома в родинному колі, а в кабінах своїх фур. Я почуваюся жахливо, мені сумно, що мої літні батьки змушені залишатися самі на Різдво. Нідерланди і Бельгія теж відкрили свої кордони для британців. І теж за умови наявного тесту на коронавірус. У цих країнах вірус-мутант із Англії також виявили. А от Південна Корея та Японія навпаки долучилися до списку тих держав, які припинили сполучення з Британією. У відповідь на мутований вірус у Великій Британії ми мусимо впевнитися, що він не пошириться Японією. То, щоб наші громадяни почувалися у безпеці, ми вирішили посилити наші кордони. Загалом уже понад 50 країн світу не приймають рейси з британських аеропортів. Тим часом у Єврокомісії закликають зняти блокаду з Великої Британії, щоб люди змогли провести Різдво з сім'ями. Щоправда, чиновники рекомендують впускати пасажирів лише із негативним тестом на коронавірус та з важливими причинами для подорожі. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».